14 червня – Всесвітній день донора. Щомісяця Дніпропетровська обласна станція переливання крові заготовляє приблизно 500-700 літрів крові. І уся вона розходиться. Нею у лікарнях регіону рятують сотні життів. Проте, кажуть медики, донорів завжди не вистачає. Чи погодились би дніпряни стати донорами крові? Дізнаємось просто зараз. А пробували колись давати кров? Да. Один раз. Для кого здавали? Ну, був такий у нас випадок, треба було здати кров. А взагалі, у мене син донор. Розкажіть, скільки він кому здає кров? Він здає по сроку. Так, там, всім кому потрібно. Да, в принципі, все, що може допомогти іншим людям. И нет, я не думаю, что сдача крови требует каких-то особых усилий, так что почему бы и нет. Если ты можешь этим помочь людям, то почему бы это не сделать? Если моя кровь кому-то поможет, я была бы счастлива. Скажите, а вы уже пробовали, сдавали? Конечно. А да. Расскажите, как это было, кому сдавали? Я медик, и я сдавала кровь. У меня дети поддерживают. Они работают в полиции и сдают кровь постоянно. А чи доводилось вам користуватися послугами донора крові? Так, да, ну я ж коли робила операцію, то користувалася, вливали в мене 4 пакетика. Якщо б хтось попросив там із знайомих, ну як буває, у людей проблеми там, операції якісь, я б сходила. І здавала 2 або навіть 3 рази. Ну це ще було у студентстві. Як ви можете охарактеризувати взагалі донорство? Чи це потрібно, корисно? Як на вас так, воно впливає? Я вважаю, це дуже потрібно і дуже корисно. І якщо кожна людина може чимось допомогти, то вона повинна допомагати. А користувалися колись послугами крові? Ну, ні, не було такої необхідності. У мене муж донор. Чоловік-донор, то розкажіть, як він здає, чому так вирішив? Ну, здавав кожен рік регулярно. Тобто не по необхідності, а просто він був... сказать, участник донорства. Вот. Ну, запретили вот в прошлом году из-за зрения. Оказывается, ему нельзя было. Це класна ініціатива, я підтримую людей, які є донорами, але я сам поки що не пробував, у мене немає такого досвіду, у мене трошки психологічно це важко. Я думаю, що я втрачу свідомість.